Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Президент Зеленський вчора у інтерв'ю французькому телеканалу BFM TV заявив про те, що російський наступ наразі зупинено, причому зупинено і на ключових напрямках, зокрема на Авдіївському. Президент вважає, що всупереч заявам окупантів, їхній пропаганді про рух вперед на Сході, ми бачимо, що росіяни були зупинені нашими військовими, захисниками. Ситуація наразі краща, ніж була вона впродовж 3 попередніх місяців. Ось така оцінка з боку Верховного Головнокомандувача. Але все це може змінитися, якщо Україна не почне отримувати достатньо військової допомоги від західних країн. Така оцінка ситуації. Про те, що росіяни зупинилися і не тільки біля Авдіївки, але й біля Мар'їнки. Тобто зупинилися вони не самі, звичайно, а в протидії, внаслідок протидії наших військ, наших оборонців, захисників, сил оборони. От на Мар'їнському напрямку так само, зокрема, журнал Більд німецький оцінює ситуацію як таку, що стабілізувалася, що була стабілізована українськими військовими, і, зокрема, просування на захід від Мар'їнки, в бік села Георгіївка. Вже не спостерігається тривалий час. Росіян там вдалося зупинити на північ в районі Красногорівки. Так само росіяни зупиняються під впливом вогневим наших військ, і контрудари українських підрозділів виглядають доволі таки ефективно. Все це весняна війна, специфічна війна. Ми знаємо, що так само і бездоріжжя не сприяє руху техніки, скажімо так. Хоча за останній тиждень, за останні днів 5-6 ми бачили масу російських бронеколон, які рвалися вперед і в Новомихайлівці, і на Роботинському напрямку, в степах під Вугледаром, і всюди були знищені, спалені у великій кількості одиниці російської техніки. Там, тобто, весна росіян загалом не дуже стримує. Вони далі намагаються здобути хоч якесь просування, якісь територіальні окупаційні здобутки, і використовують для цього доволі багато резервів. Про ситуацію на фронті загалом і в деталях спілкуємося далі в нашому ефірі із Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ України. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні. Доброго ранку. Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм радий бачити і чути вас. Дякую за те, що відгукнулися на наше запрошення. Отже, для початку хотів би вас запитати про цю оцінку ситуації, яка пролунала від президента, про те, що наразі ситуація краще виглядає, ніж за останні 3 місяці, і вдалося зупинити російське просування на ключових відрізках і напрямках на фронті. Чи загалом ви погоджуєтеся з такою оцінкою ситуації і як може вона розвиватися далі? Насправді не просто зупинити ворожі сили чи, скажімо, протидіяти. Насправді українській армії вдалося зруйнувати черговий план Путіна по захопленню території України. Насправді вдалося зламати план Путіна про те, щоб прорвати нашу лінію оборони і відкинути наші війська як мінімум на тих напрямках, де росіяни в свій час тікали і відступали. І завдання у них стояло не просто проламати лінію оборони чи, скажімо, відкинути нас, а оточити і знищити нашу армію. І для цього Росія закладала величезні кошти і зусилля не тільки на лінії фронту, а й через всі свої сфери, системи впливу, які вони мають, що в нас в Україні, що за кордоном, для того, щоб надломити мобілізаційні процеси, для того, щоб спровокувати конфлікти в країнах Європейського Союзу, країнах НАТО і зменшити нам поставки у зброї, особливо у снарядах. Щось росіянам частково вдавалося, але як бачимо на даному етапі, це не було системним. Якщо і були успіхи, вони мали тимчасовий характер. І найважливіше, що це не стало для нас кризою чи не переросло в масштаби, на які насправді закладалися кошти і будувалися плани. І це надзвичайно важливо з урахуванням того, що всю величезну кампанію ведення, що на лінії фронту, що в нашому тилу, що на геополітичній арені, на світовій, на ближньому зарубіжжі, росіянам, Путіну не вдалося не просто там, скажімо, наростити, збільшити чи досягнути великого ефекту в переддень
його виборів, а ми розуміємо, що перед день виборів і ці всі політичні завдання, які ставилися не просто перед російською армією, перед їхньою агентурою, перед їхніми дипломатами, бо ми навіть спостерігали тих агентів, які виявляють в Україні. Ми бачимо, що їх вербували абсолютно недавно, там 2023 рік є навіть багато. Ми бачимо, що і навпаки таких, які були по десятки років законсервовані. Тобто це ми розуміємо, що росіяни задіяли всіх від А і до Я, від і до, для того, щоб тільки досягнути цього разу результату, і знову ж з урахуванням того, скільки мільярдів доларів вони заклали тільки у військовий бюджет, а це за підрахунками фінансистів і військових наших розвідників, це біля 120 мільярдів, це просто неймовірні кошти.